повертається, я сідаю в багажник. Все, давайте поїхали, але помалу там, де будуть ями. Та-та, супер! І думаю, блін, хоч би не хляпну, бо на ямах, знаєш, він що трясається, отако. Ну, я зараз як почув, бо мені дасть хранти зачість і мені. Ну, точніше, хранти мені. З тебе, можливо, сам. Ага. Да-да. Ну, у мене була поставлена ціль. Ти зможеш приперти другу ходку, Олег, якщо ти будеш бігти. Короба, кажется, в два раза больше, чем было в предыдущий раз. Не исключено. Не исключено. Ставьте быстрее, потому что мы не засчитаем. У вас остались буквально секунды. Сейчас. Вы последний участник, чьи продукты мы засчитаем. Клас. І Саня не встигає другу ходку, Наташа не встигає, Віка взагалі нічого король не привозить. Це мене просто вбило морально. Я дуже радий, що я встиг. Це просто для мене було щось... Ти знаєш, в якийсь момент, коли я тільки почав бігти за другою ходкою, я не був уверений, що я добіжу. Юра, ви живі? А Ослик? Ослик очень упрямо оказался, как я и предполагал. Вы можете не доставать коробки, я должна вас расстроить. Я не успел. Вы не успели. Вы не вложились в положенное время, и мы не засчитываем ваши коробки. Юра не совладал со словом. Ну, не подружился он со словом. И у нас получается, что Юра и Вика реально ничего не принесли. І поїхали ми назад, тобто на кухню мастер-шеф. Ну і тут всі собі їдемо, знаєш, і вже уявляємо, що з того можна приготувати. Якщо чесно, перші 30 хвилин ми взагалі не соображали, бо ми настільки були вимочені, що очі було тяжко відкрити. Заходим на нашу кухню, такие довольные. И судьи говорят, типа, сегодня действительно очень тяжелое испытание, вы очень-очень старались, молодцы там. Сегодня у нас особливая ситуация. Юрій та Вікторія з різних причин не здобули для себе продукти. Готувати їм – нічого. Такий випадок на мастер-шеф вперше. І за всіма правилами ми мали б їх відправити додому. Але помилитися може кожен. І якщо ви вважаєте, що Юра та Віка не заслуговують на те, щоб так безглуздо залишити проєкт, ви можете допомогти їм. Чим? Продуктами, звичайно. Сьогодні право вирішити їхні долі ми надамо вам. Непонятна ця ситуація. А ти би не поділився? Ти би не поділився? Ти би не дав кому своїх продуктів? Зачем, якщо тобі ти у чорних фартухах, я то мастер-шеф. Чи хтось бажає? Я говорю «да». Я сміла з гордістю сказав «да». Так само сказала Асмік, так само сказав Саша, так само сказала Петрик, що ми всі поділимося продуктами. Я вважаю, що це було правильним. Це було правильним ребятам дати продукти. Ми повинні вигравати по кулінарним способностям. Єдине, я хочу звернутися до Вікторії і сказати, щоб вона більше так не робила. Потому что как бы мне тоже физически очень сложно. Хорошо. Чтобы не дать Юре продукты, это было бы так по-свински с нашей стороны. Потому что он опоздал реально. Он пришел, но он опоздал. А Вика просто лежала на ставке там у озера. Ничего не делала. Віці повезло, що був ще Юра. От, наприклад, була б Віка і Руслан, фіг би їм хтось поміг. Ну, чесно тобі кажу. Я наголошую на тому, що ви не зобов'язані робити це. Це ваш вибір. І ви маєте право на будь-яке рішення.
приношу я їй продукти, все поприносив, все ж поділив Вікторії. Даю Юрі, Юра такий, боже, благодарочка, там та-та-та, Олег, спасибо большое, приятно чути. Приношу, Вікторія, що ти мені принес? Ні, там нічого не нужно. Ну то що зробила на нас? Ну, нічого не нужно, ви, блін, нічого не нужно. Я в шокі просто. Ну ти що, прикалуєшся чи що? Тобі люди несуть, а ти ще тобі не нравиться? А що ти хотіла, щоб я тобі приніс тут? Форель, якийсь океан з моря чи що? Чи лосося може якусь? Тунца може тобі стейки принести, га? Це що це за діла? Ну, перець не треба. А можеш мені перець ще дати? У тебе ж є красний перець. У мене нема перцю, Віка. Що, взагалі обнагліла чи що? Ну, реально, вона просто вже не має меж. Ну, це нормально чи що? Я просто була просто в шоці. Вона не сказала ні дякую, ні ой, ребятки, типу, ще щось. Вона нічого, вона не подякувала, щоб ти розуміла. Вона претензійно сказала, а чого ти мені не дала болгарський перець? Поділились, вроді би, не жадничали. Ну, і лишніх слов не говорили, ну, в отличие от Асми. У ребят, у Кармазіна і у Вікторії сьогодні було найбільше продуктів. У них були всі продукти, які забрали учасники. Це реально правда. І так, друзі, на роботу у вас буде 45 минут. 45 минут, 45 минут. Время пошло. Для соуса у меня было, ну, в принципе, все для соуса у меня было. Там и помидоры, красный болгарский перец, и чили. К этому соусу соцебели. Там или курица идет, или мясо. Ну, поэтому, что мне пришло на ум, у меня есть там сливки, у меня есть там яйцо. Пришли в голову эти чикенболы. Юра, скажи мне, что ты будешь готовить? Сейчас возьму фету, смешаю с зеленью и зафарширую. Подумал, что ананасы с фетой можно смешать, сделать такой рулет куриный, типа как спираль. Это красивая такая штука. Я думал, как я буду готовить, чтобы немножечко проварить, немножечко пожарить, чтобы получилось очень нежное, сочное внутри. Я подумал, что обязательно нужно не забыть сделать аджику, и все, в принципе, у меня все есть, все нужно делать, и я начинаю. Юра! Юра, пожалуйста, секунду, ты понимаешь, что у тебя аджика? Аджика быстро сделается, она выпарится, я потом все порежу. Курицу дольше надо делать. Нет, к чему это ты делаешь? Это с аджикой сочетается? Сочетается. Слушай, перебить в блендере, я все быстро закину в блендер и я перебью. Имею в виду, сочетается ли твое блюдо с соусом? Катя, все хорошо. Я решил, что я буду делать пюре с морковки. Сібас у мене буде запечений ціліком, якби з філейками цими, думав, що стоять він буде. Зілую картофельне пюре, зілую, поріжу маленькими кубики брюнова, зілую, спасірую з мьодом. Так, мені треба ще цей майонез зробити, йолки зелені. Соус сальса я зроблю, я його зроблю на свій манер, у мене немає помідорів, але у мене є перець. Но он должен быть острым. И я тут обратилась к горошку-перчику и решила, что я его прямо дам в кинзу. В кинзу дам чуть-чуть соли и дам перец. И буду просто ножом его выбивать. Блин, Наташа, ну мне все сюда летит. У меня есть типа рыба. Я начинаю сразу ее чистить. Думаю, зароблю це в пергаменті, знаєш, в такому цьому. Зароблю це як цукерочка, так заверну, зав'яжу, що втерчало. Думаю, ну так, все норм. Боже, чого ти так довго, господі? Сашка, ускоряйся, Сашка. За що мені таке? Що? Ти як черепаха просто. Короче, открытый у меня равиоль должен быть. Я понимал, что как бы, ну,
идеально тонкой, которая дата, у меня не получится. Потому что все разорвется мясо. Блин, Наташа, это была моя вообще-то кастрюля. Это была моя вода. Я поставил ее Ладно, сюда. Ладно, тут горячо, можешь закинуть. Мы тебе шутки. У меня не получается майонез. Что делать, понимаешь, что немецкая какой-то. Открывается кокосовое молоко. Открываю, думаю, жирное. Думаю, кто-то с балкона, Татьяна Свистунова, каже, что взять якесь сито, процедить. Я побег за тим ситом, беру те сито, воно все виливається. Давай через руку, думаю, так, беру блендер, просто начинаю потихоньку збивати. Беру обычный венчик и начинаю тупо колотить, а так... Я не знаю, похоже воно щось трохи чи ні, дивись. А? Смик, похоже воно чи ні? Покажи. Да, еще бей, еще бей. Только не останавливай, бей, понял? Я сварила курочку, дала, когда варила, дала тимьянчик, посолила и дала горошки перчика. Курочку достала, взбила блендером с водой, чтобы она такая была мягкая, чуть-чуть водянистая, с самим бульончиком. И дальше я туда дала тунец. Взбитых немножечко белков кинула, пока курочка была горячая, для того, чтобы да, белки немножечко термообработались. И у меня такой получился мусс. Саша, соус руби! Делаю уже! Температуру проверить. Взял сок с кукурузы, кинул на сковородку выпаривать. Сбил в блендере помидорку. Чуть-чуть кукурузы и можешь два каперса туда кинуть для кислоты. Тики бегом! Добавил туда каперсов чуть-чуть, добавил туда кукурузу, пробил, добавил сок кукурузы. У него и буряк есть, и у него есть лепестки, и может быть еще будет картошка. И Юра начинает собирать презентацию, он ставит курицу, говорит, что он будет делать каннелли из двух соусов, будет на них чипсы. Круто! Внимание, осталось 3 минуты. Я просто реально не успеваю. Капец! Когда 3 минуты осталось, у меня уже все, ну, все было подготовлено, то есть мне нужно было только выложить на тарелку. Все, я так и сделала. Блін, у мене ще ж допікся баклажан, є ще 2 хвилини. За 2 хвилини можна якусь фігню нахімічити, знаєш. Я беру цей баклажан, м'якось кидаю в блендер. Дальше я сарфати, я кидаю в блендер і дивлюся, я персик, я це все блендерую діло. Попробуй, нормально чи ні? Наталя, вже давай, все, нема що пробувати. Попробуй вже. Ні, давайте чи ні? Ой, клас. Ні, хорошо, дійсно таке. Ляпаю такою какашечкою його на тарілку в самий-самий центр, розумієш, того всього діла. Я розумію, що воно щось не фонтан виглядає, ну, але вже дороги назад нема. Внимание, осталось 5, 4, 3. 2, 1, и время вышло. Отойдите от рабочих столов. И
я стою, всі стоять судді, ректор каже, першими до нас хай підійдуть Олег Ковальчук і Асмік Гаспарян. Олеже, який соус ви мали приготувати? Я повинен був приготувати сьогодні майонез. Ага, майонез? Да. Це білок, персики, це вітаміни, майонез на основі кокосового молока. Любі друзі, та ви що? Красота. Гектор починає пробувати. Мені подобається, як ви приготували рибу. Ви надали їй цікавої форми. Пюре м'яке, приємне на смак. А ваша варіація майонезу з кокосового молока доповнює страву та надає їй смачної неординарності. Це мої руки цю запікали рибу. Це мої руки робили цей майонез. Розумієш чи ні? Я вкладав сюди цю силу і волю свою, цю страву. І я радий, що ти мене хвалиш. Вот це похвала от судді, це саме основне. Це тебе дуже мотивує і дуже піднімає. І всі троє суддів стоять передо мною. Ні, я стою перед ними зі своєю тарелочкою, зі своїм блюдом. Асмік, який соус був у вас? Сальса. Сальса, да. Я не буду лукавити. Мені дуже подобається ваша презентація. Абсолютно все. Соус, кольори, деталі, навіть те, як ви розташували шматочок фенхелю. Дякую вам. Хорошее сочетание огурца с курицей, то есть оно освежает. Я даже не буду портить, опять-таки оставлю для Татьяны эту красоту. Но я понимаю, что огурец здесь очень хорошо подходит. Спасибо. Все верно. Этому блюду необходима была сладость, она есть в батате. Я понимаю, что к моему блюду, прицепиться не к чему. Что оно вкусное, оно красивое. И что вообще я молодец. Моє. Спасибо большое. Нам дають ці фартухи, я просто такий радий. І за цю малу я радий, за цю худу, за цю Асмік. Я її беру за руку, бігом, давай, щоб ще не забрали ці фартухи назад у нас. І розумієш, і ми піднімаємося на балкон. Я така, опачки, чирік, оце попандос, вже мінус два. Гей-гей-гей, нас залишилось тільки четверо. Наташа, Саша, подойдите к нам. Мы идем с Наташкой, реально. Смотрю на Наташу, Наташа мне нравится. Реально, мне нравится ее презентация. Относительно презентации. Не очень нравится ваш папильот. Все-таки, если вы используете эту технику, то и презентация, соответственно, должна быть продумана. Вот эти вот ниточки, которые здесь находятся, мы всегда их удаляем изначально, потому что мне нужно сейчас приложить усилия для того, чтобы достать оттуда рыбу. Вы сделали небольшое отверстие, но оно слишком маленькое и неудобно пробовать. С
соус. Азірка сьогоднішньої страви – це ж, ну, по ідеї, соус. І я така починаю, опс, чуть-чуть паритись. Ну як чуть-чуть, дофігіще, я починаю паритись. Мені сьогодні потрібно було приготувати соус тартар. Ну, він є на цих пелюстках з буряка. В принципі, мені подобається структура вашого соусу. Немножко смазане впечатлення із-за того, що лепестки свекли передали свій цвіт. Вони дуже сильно все окрашують вокруг. Це що, Наташа? Це карамелізовані, там є яблука і є персик. Ну, оскільки в мене також не було цукру, то я використала сироп з консервованої гуави. А зачем мені здесь? Що? А зачем мені здесь? Ну, просто як малесенька підгарніровочка, дуже малесенька. А сибас сама достатньо риба сладка. Зачем ще сюди масло масляне? Та можно было здесь что-нибудь более контрастное предложить нам. Починаю пробувати оригінальний соус, ну, каже, ну, має право на життя. Рибу теж похвалив, ну, і в мене, знаєш, колихається, ніби дуже погано, а ніби, ну, ніби чуть-чуть норм. Боже, стаю, салово трусить уже. Короче, судьи, я говорю, что это у вас? Я говорю, у меня а-ля равиоли с индейки, фаршированные внутри с баклажаном, который я обрабатывал на гриле, с добавлением каперсов, с добавлением чили, чуть-чуть чили. Соус у меня должен был быть барбекю. Консистенція та колір непогані, але я б не назвав це варіацією равіолі. Це більше схоже на якісь мішечки або ракушки з м'яса. Ну, коротше говоря, Тетяна почала пробувати. Тетяна сказала, що головне, типу, в соусі барбекю. Я сказав томати, яблуки. Но чуть меньше все-таки яблок нужно было добавлять. Преобладать должны томаты в этом соусе. И, конечно же, у вас же был черный перец. Это соус должен быть острым. Вроде как бы и не засрала мой соус, ну и вообще не похвалила. Саша и Наташа. Олександре та Наталю. Мы еще маємо питання до ваших страв. Платус. Потому, будь ласка, забирайте їх та повертайтесь на ваші місця. Дев'яту битву чорних – це перший раз, що мене повертають на поверхні, а не зразу піднімають на балкон, розумієш? Перший раз. І тут я починаю отак паритись, що просто катастрофа. Юрій. Отже, Юрію та Вікторія. Я очень благодарна коллегам за то, что они сделали все и выдержали этот конкурс, в отличие от меня. Я считаю, что если бы не эти ребята, которые со мной с ним поделились, меня бы здесь просто уже не было. Я помог покупать билет, ехать в Белоруссию. Я очень-очень благодарен вам. Спасибо. Я відчув в один момент от эту вот тяжесть моральну в його душі, коли в нього пішли сльози. Мені в той момент стало теж нехорошо. Я просто закрився, тому що ще б, наверное, Юра чуть-чуть, я б, наверное, там зверху теж пустив би слізу, бо я знаю, що це за моменти такі.
вот это вот все, что у меня сегодня было, у меня был такой большой наплыв эмоций, что я просто не представлял, вот как мне себя держать. Я просто себя сдерживал до последнего, чтобы не заплакать, потому что слезы у меня просто вырывались из глаз. И я не знаю, у меня такого никогда не было. Никогда. Карітатива. Юрію, ви не повинні соромити своїх почуттів. Коли ми знаходимося у такій ситуації, як сьогодні, коли здається, що ніхто не зможе допомогти, а допомога все одно приходить, то не варто дивуватися, що наші емоції вибухають. Давайте глибоко вдихнемо та почнемо. Последние выдохи, вдохи, я такой думаю, все, ты больше никогда не будешь плакать, как девчонка. Это курица, куриное филе с начинкой из феты с ананасом и тимьяном. Соус аджика с чипсами из шкурки помидоров и карамелизированной картошкой и свеклой. Юрію, здається, що стресові ситуації дуже позитивно впливають на ваше відчуття прекрасного. На сьогодні це ваша найкраща презентація. Боже, це було так приємно. В цей момент мені вже реально почало відпускати. Я вже почала почувати себе спокійніше в своїй тарілці як-то. Я почав вже улыбатися, мені здається. Цікавий смак маринаду, але курка трохи суха. Потрібно було менше часу її готувати. Сергій спробував мою курицю, спробував курицю з соусом. Аджику готували раніше? Так. Ну, закатували закатки на зиму в банки. Ви знаєте, я должен сказати, що навіть без яблок це вкусно. Спасибо. Вікторія. Презентуйте вашу страву. У мене чикенболи з картофельним пюре і соусом сацебелі. Сирой? Они в меня сначала, да, первый раз я их доваривала, потому что сначала были сырые, а потом я их доготовила. Не сырые. Від вас мені б хотілося побачити більш складну та виразну презентацію. Презентація відсутствує. По вкусу пюре вам удалось, оно вкусне, оно хорошо протерто. Тобто видно, що ви віднеслись к нему з вниманием. Соуса сказали, что он хороший по вкусу. Таня сказала, что немножечко жидкий. А вот. На битві чорних завжди є два варіанти нагороди. Перший – залишитись на кухні. Другий – поїхати додому до своїх рідних. І саме страви учасників підказують нам, яку саме нагороду прагне отримати автор. І ви вдвох. Ви не поїдете додому. Отримайте свою нагороду. Спасибо. Безумно рада за Юру. Я очень хотела, чтобы король уехал домой. Это просто была моя мечта сегодня, которую я там послала посылы вверх в космос. Давай, Беларусь.
выкидывают. Вообще, с балкона. Смотри, как кони бежат. Это не ослик, которого себе попадешь. Я подивился Наташу Петрик, там все мимо потекло, все, труба, девка расклеилась. Саня там тоже, уже в Одессу домой. Сашко та Наталко, підходьте без ваших страв. Опять я буду сегодня плакать? Опять выгонять кость, блин, из моих хороших знакомых? Опять? Балкон, спускайтесь. Я понимаю, что два человека, которые один из двоих уйдет домой. Как ты думаешь, кто это? Це вторая поверхность, я или Наташа? Гадаю, ви відчуваєте, що на проєкті ви стоїте лише однією ногою. Іншою ви вже вдома. І в мене вже, розумієш, скули бігають, розумієш, підборіддя трясеться, губи трясуться, і вже сльозки так в очах стоять, і я вже просто не можу. Маю сказати, що ваші страви та соуси не були ідеальними. Але з іншого боку, вони не настільки погані, щоб ви сьогодні поїхали додому. Вся в слезах рыдает, не сдерживает себя. Спасибо. И Сашка там пошел со всеми обниматься. Я пожал ему руку, сказал ему спасибо. Всі ви впорались з таким складним випробуванням. І у день, коли я вперше побачив, наскільки дружніми та милосердними ви можете бути, нам зовсім не хочеться прощатися з кимось з вас. Сьогодні ви показали не тільки пристрасть до кулінарії, а й свою великодушність та вміння гідно вести боротьбу. Я пишаюсь вами. І ще одне. Обіцяний бонус. Автор найкращої страви, який відправиться на майстер-клас моєї академії. Асмік. Спасибо. Спасибо. Я только понимаю, что вот оно чувство хэппи-энда, когда ты посмотрел фильм крутой какой-то классный, и вот у тебя вот уходит солнце в закат, красивый такой пейзажик, и начинаются титры.